Зовнішнє незалежне оцінювання у 2016 році відбудеться за новими правилами. Яких змін вони зазнали, дізнавалася наша знімальна група. Відповідно до нових правил, реєстрація осіб для проходження ЗНО здійснюватиметься з 1 лютого до 4 березня. Тести з української мови та літератури, математики, історії України складатимуть з 5 травня до 10 липня. Ці оцінки зараховуватимуться як державна підсумкова атестація за курс повної загальної середньої освіти. Тестування з інших предметів триватимуть з 3 по 17 червня. Визначено й термін подачі документів до вищих навчальних закладів, а саме з 11 по 27 липня. У 2016 році в нас не буде тестів дворівневих, у нас будуть лише тести однорівневі з всіх навчальних предметів. Крім того, в нас все-таки збережено і залишено відкриту форму тестових завдань з математики. Це для того, щоб все-таки визначити рівень підготовки абітурієнтів з математики. Учасники АТО матимуть можливість зареєструватися під час додаткової сесії з 20 березня по 1 травня. Саме ж тестування розпочнеться 14 червня і триватиме до 27 липня. Попередньо планувалося для них тести загальної навчальної компетентності, але в зв'язку з тим, що Український центр оцінювання якості освіти не зможе ці тести в повній мірі використати, підготувати і опрацьовувати вже в вступній кампанії 2016 року, то прописана в умовах прийому до вищих навчальних закладів пільга для саме цих категорій вступників, що вони будуть складати вступні іспити у формі співбесіди. Школярі інтенсивно готуються до здачі ЗНО. Ті з них, кому не вистачає базової шкільної підготовки, звертаються за допомогою до репетиторів. З новими правилами здачі ЗНО учні здебільшого ознайомлені.